Зірки естради чи армійці? Хто вправніший у футболі? Змагалися на київському стадіоні «Динамо». Назвали матч «За мир і єдність». Грошей за вхід не брали. Але кожен уболівальник міг допомогти бійцям на сході. Перед матчем гравці обох команд казали – переможе дружба. Я думаю, що буде нічия. Счет буде десь 3-3. Так, я думаю, нічия теж. Счет буде відкритий в першому таймі. Ми постараємося. І буде багато голів сьогодні. Упродовж всього матчу поле контролювали військовики. Проте артисти створили кілька небезпечних моментів. Віддає передачу. Удар! Удар! От перший! Ухід на матч між зірками та Збройними силами України безкоштовний. Проте кожен може покласти в урну, скільки може, на потреби української армії. Скільки приблизно вже дають вам? По 50, по 100, по 10, по 20. А всі дають? Да. Всі, хто може. Переможну крапку в поєдинку поставив підполковник Олександр Кучер голом на останній хвилині матчу. Результат 3-2 на користь Збройних сил. Дали бой команда «Маестро» для Збройних сил України. А все ж таки з великими труднощами виграли 3-2. А, я думаю, ще абсолютно по ігрі, да, тому що ребята, як говорю, контролювали м'яч, вони здорово відкривалися, виходили в контратаку і, я вважаю, заслужено побіділи. Марина Ансіфорова, Сергій Тищенко, Перший національний.